Друже Мачете, розкажи, будь ласка, чого ви тут робите? Я так розумію, Шевченківський суд. Наша служба є опасна і трудна, як відомо. Сьогодні прийшла новина по ЗМІ, що Аваков особисто ображений на суд, що суд не виконав його вказівку і не закрив до розгляду справи по суті Бреста в СІЗО. Суд Бреста відпустив. Він мав для цього всі підстави, бо Брест дійсно герой війни. Він одразу почав давати правдиві свідчення, покази і не заперечив свої участі. І за нього було ходатайство 4 парламентарів. Тобто жодної загрози, що Брест кудись втече, не було. То суд вирішив справедливо, правильно. Навіщо людину тримати в СІЗО, якщо вона може готуватися до свого захисту вдома? Однак, як ми бачимо, це рішення суду про вибір запобіжного заходу не влаштував особисто Авакова, який, як міністр внутрішніх справ, вочевидь вважає, що він стає не просто над законом, він цей закон і визначає в країні. І він в такий спосіб особисто рішив помститися суду. Він спочатку повідомив про те, що він розглядає питання зняття охорони з суду, а потім повідомив, що він знімає охорону, тобто поліціянтів і нацгвардійців. Ну, уявіть собі, да? Це, якщо продовжувати логічну ціпочку, це приблизно те саме, якщо ви посварились, да, з дільничим чи образили чимось керівника там районної поліції, і поліціянт каже, що більше вас поліція в цьому районі захищати не буде, все, на виклик не приїде. Питання в тому, де закон, де держава. Нема. Тому ми виконуємо зараз такі обов'язки правоохоронців просто для того, щоб громадяни вдячні владі просто не спалили цей суд, використовуючи те, що тут такого немає. А от люди кажуть, чого без зброї, що тут, да, шеврони Сили оборони України, про Бреста спрашують, про тебе спрашують. Розкажи, будь ласка, про себе, більш подробно, що случилось, що трапилось з Брестом і що за підрозділ Сили оборони України. Ну, про мене що говорити? Я розпочинав в Айдарі, потім співпрацював з різними добровольчими підрозділами. До вересня цього року працював в АСАПі, це волонтерська служба, яка надає медичну допомогу і евакуацію з першої лінії, яка зараз знаходиться під Маріком Широким. Брест – це людина, яка має звання Народний Герой України, яка має, ну, реальні заслуги перед державою і суспільством. Те, що виникло, от ці сутички, ми до слова сьогодні говорили, тут є люди, вони підходили, питали, і ми чули їх думку. Не дуже люди розуміють взагалі те, що відбувається, те, що відбулось декілька днів тому. Ми як могли їм розповідали, але цікаво було почути, що вони думають. То ситуація дуже проста. Суд привезли топ-корупціонера на прізвище Труханов, який є мером міста Одеса, і від якого Одеса страшенно втомилась, бо він краде гроші на рівні Одеси, так само, як Порошенко на рівні України. Його привезли до суду, бо він місяць не було його в країні, потім вони домовились, його схопили в Борисполі, привезли до суду. Одразу до суду київського приїхала дуже величезна кількість титушні з Одеси, ну, звичайно, проплачено. І до суду підтягнулись патріотичні сили, яким не байдуже, що буде з країною, і які хочуть головного, щоб злочинці предстали перед справедливим судом, щоб вони були покарані. Бо поки ми не почнемо саджати заграти справжніх злочинців, тих, які грабують нашу країну, ім'я ці нам відомі, навіть краще відомі, ніж за часи Януковича. Бо зараз суспільство взагалі, ну, прозоро, транспарентно. І ми про Порошенка майже все. Більше знаємо про Порошенка, ніж знали про Януковича. Як він краде. Більше знаємо про Луценка, ніж знали про того генерального прокурора. І, на жаль, ну, це можна побачити в Ютубі, поліція не заперечувала тітушні, коли вона заполонила суд і не пропускала до суду
патріотів, людей, які хотіли просто бути присутніми для того, щоб ну спостерігати за тим, що відбувається. Як будуть ну звільняти з-під варти цього мера Одеси? Бо було зрозуміло, що буде такий договорняк. Тітушня заполонила зал, нікого не пропускали, навіть там когось побили з одеських патріотів. І поліція на це ніяк не реагувала. Тобто, ну, вона цю тітушню формально, ну, де-факто навіть, вона їх охороняла. Потім поліція вирішила, що справжньою загрозою є група патріотів, яка знаходилась на вулиці, і з криком, знов таки, це є на відео, «Валі Донбас, мочі Донбас», вони кинулись на хлопців, яких було до 40 чоловік. І ну, виникли сутички стосовно Бреста. Чому такої гостроти це питання з такою гостротою повстає? Бо він здійснив два постріли з нагородної зброї. Дійсно, це неординарна подія. Під судом постріли, тим більше одним пострілом був поранений командир взводу колишнього Беркута. Але справа суду розібратися в обставинах, бо постріли бувають різні. І як би то не було, треба з'ясувати всі обставини. Ось суд, коли виносив рішення про вибір запобіжного заходу, ми тут були присутні, він якраз всі обставини з'ясовував, зокрема з використанням відеоматеріалів, з використанням свідчень тих, хто там був на місці. І з'ясовується, що ситуація була такою. Коли поліціянти кинулись на людей, Брешт, ну, наскільки я розумію, він зробив попереджальний постріл, бо на нього кидалось декілька, там, 5 чи 7 осіб, озброєних цими дубинками. А він, в принципі, такий не дуже міцної статури. Він на це відреагував таким чином, що в землю зробив постріл попереджальний. Потім його завалили на землю, почали бити, і коли в нього цю зброю намагались забрати, самопроизвольно ще один постріл, і пуля відрикошетила ногу. Це один з варіантів. Є, ну, я чув іншого, що його спочатку повалили, потім були постріли. Я не знаю. Хай суд, коли буде розгляд справи по суті, з'ясовує всі обставини. Брешт зацікавлений в тому, щоб була встановлена там істина в цій справі. Так само ми в цьому зацікавлені. Ніхто нікуди не біжить. Будь ласка, людина є. За кордон, як Труханов, він їхати не буде. То жодних підстав, ну, на нашу думку, тим більше за нього ручаються люди, які мають статус народних депутатів, немає, щоб його тримати в СІЗО. Ну, це нормальні речі. Якщо міністр Аваков цим не задоволений, ну, будь ласка, є там інститут апеляції, будь ласка, подавайте. Ну, от просто сам принцип, да, от особиста образа, як це так, суд зробив не так, як я йому сказав. Подумав Аваков і сказав, ну добре, я тоді забираю охорону. Що значить забираю охорону? Суд – це огромний багатофункціональний організм. Забрати охорону від суддів, яким постійно погрожують, які там ведуть складні кримінальні справи, це означає, що кожен, хто захоче з криміналітету, може зайти, ну, і зробити все, що завгодно. Звичайно, це тиск на судді. Тобто цю заяву Авакова і його дії можна розглядати виключно як тиск на суддів, що протизаконно. І дії протизаконні, і тиск протизаконні. Кажи, будь ласка, друже, от люди спрашивают, що раз сили оборони України взяли під громадську охорону територію Шевченківського суду, ну, я так розумію, в зв'язку з тим, що Аваков, міністр Аваков обиделся на рішення суду в отношении добровольця і сказав, що знімуть охорону, пройшло повідомлення від судейської адміністрації, що охорона Шевченківського суду знята. І то, що ви зараз вечором стоїте здесь в холоді, не с семьями, это вы делаете не что иное, как нищите державу. Скажи, будь ласка, что ты думаешь по цьому приводу? Мені знайомі пишуть, чи буде нам ця робота оплачена. Я можу сказати одне, що якщо з нами суд укладе договір, да, трудовий, то можливо, бо за трудовим законодавством можливий варіант, що працівник вважається таким, що уклав договор з того моменту, як він фактично приступив до виконання посадових обов'язків. То, можливо, цей вечір нам буде потім зарахований в зарплату. Не знаю. Було б непогано, бо робота є робота. Ми дійсно працюємо, це робота, я вважаю. Хай тут зараз нікого нема. Але навіть будь-які злочини, ви можете уявити собі, по ЗМІ пройшло, що така махіна, як Шевченківський суд, вночі буде без охорони. І вдень буде без охорони. То люди різні, тут зберігається, ну, купа різного роду кримінальних справ.
спалити його, я думаю, багато хто зацікавлений. Ми не дамо цього зробити, бо ми за державність. Ми за те, щоб панував закон і порядок. А як тобі така логіка все-таки? Тобто міністр погрожує зняти охорону з суду, а ви здесь свободное время охраняете, и вы нищите державу. Что ты по цьому приводу думаешь? Ну, что можно сказать? ЗМІ кажуть, що Порошенко і Аваков втілюють якісь реформи. Насправді, і це видно, от по цим обставинам, вони просто ну, знівелювали закон цілком. Закону в державі нема. Киянам, може, це не так вочевидь, а ось коли поїхати, скажімо, до районів, до селищ, не до великих міст, а до дрібних, то там це очевидні речі. У нас феодальна держава. Закону нема. Є господар якийсь території, господар грошей, який ну, керує людьми, як йому завгодно. Це на такому, на більш дрібному рівні. А на величезному рівні це так само роблять Порошенко і Аваков. Ну, от, будь ласка, цей привид, да, Порошенко ховає гроші в офшорах протизаконний спосіб. Він отримує замовлення від Міністерства оборони там, і продає бетери і техніку там, в 2, в 3, в 5 разів дорожче, ніж вона коштує, збагачуючи. Держава взагалі занурюється в нищету, людина стала офіційним мільярдером. Чому? Бо феодальна держава, нема закону. І вже і на такому рівні нема. Слухай, тут люди спрашують, так все-таки, яке ви маєте право охороняти суд? Ведь є ж поліція. Я можу сказати, що це дуже цікаво. Під'їхала машина ППС, поліції, до нас. І діалог, взагалі, він заслуговує, щоб війти в історію. Поліціянти питають нас, ну, очевидь, вони вже в курсі ситуації, вони задають питання, ви що, взяли суд під охорону, питають працівники поліції. Ми кажемо так. Вони кажуть, добре, тоді ми будемо там спостерігати, час від часу будемо проїжджати і питати, як справа. Тобто ось така в нас співпраця йде з поліцією. Слухай, друже, а от логіка, якщо отак же спочатку знімуть під охорону з усіх судов, потім вони захочуть зняти охорону з оружейних складів, потім на щось обійдеться міністр оборони, да, і начальник генштабу і знімуть армію з фронту. А що тоді людям робити? Ну, в тому і справа. Я думаю, що в інтересах Авакова зараз занурити країну в такий кримінальний безпреділ, щоб потім сказати, бачите, що відбувається, ніхто крім мене країну врятувати не може, бо мені підпорядковані всі поліціянти. Це такий берієвський варіант. Ну, він ну, просто втілюється в життя. Зрозуміло. Просто оцініть ситуацію, оцініть красоту моменту. Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, я так розумію, що якщо таке буде, то буде те ж саме, що після Майдану, коли довгое время не функціонували многі органи влади, в тому числі і маса поліції, нічого кримінального не случилось. Наоборот, по-моєму, навіть преступлення. Блін, свідомість дуже зросла, але я пам'ятаю, 21-го, 22-го і 24-го, якщо не пам'ятаю, ми своє місто охороняли, були озброєні там різними там охотничою зброєю, там особистою зброєю, просто групи такого самозахисту. І взагалі криміналу не було. Краще працювали, ніж там штатна поліція. Це, звичайно, ненормально. Це такий перехідний період, але нам потрібно, щоб поліція була нормальна, реальна, не корумпована, яка була зацікавлена в результаті роботи. Діло в тому, що в історії був такий случай. Во время переходу з міліції в поліцію, вся міліція Харківського, по-моєму, Южного вокзалу одним днем уволилась. И большое вот такое транспортное подразделение оказалось без охраны. Народ взял, организовал дружину и взял охрану на себя. И нормально справлялись. Тут ничего такого нет. Зумило, представься, дружу, будь ласка. Демченко Виктор, позывной шкипер, боец батальона Донбасс 14-го года. Слушай, а тут говорят, что вчера Зазуля тут выступал и куча всего народу, что оказывается у нас все бомжи, немножко атошников, все остальные не служили, не воевали и вообще все за деньги. Что ты по поводу мысли, что протестуют против плохой жизни только бомжи, проплаченные, атошников тут нет, все поддельные и вообще донбассовцев тут тоже нету? Не жаль этого человека, он уже не знает, как брать. Просто напросто. Уже расскажи, когда ты пошел на фронт, почему? В октябре 14 года пошел на фронт. Пошел потому, что на мою страну напал враг. И вот я мужчина, должен защищать страну. Я так разумею, что и с армией тогда тоже было еще туговато, да?
Ну, у меня были проблемы со здоровьем, я инвалид афганской войны, у меня с рукой проблемы, и группа инвалидности снят с военного учета с 85 года. Я обратился сначала, попробовал правый сектор, посмотрел правый сектор, честно говоря, занимается у нас в Херсоне не тем. Вот, попробовал пойти в военкомат, посмотрел на этот цирк в военкомате. Меня поставили как бы на учет, все, но посмотрел на этот цирк. Ну, тоже я считаю, что он... Вот. Я сел в интернет, дал заявки во все батальоны. Первый откликнулся Донбасс, в течение 3 часов собрался и поехал. Разумею. Дякую. Друже, скажи, будь ласка, от в 2014 году не було армії, появились добровольчі батальйони, після Майдану не було міліції, люди самі патрулювали свої квартали, не було снабження армії, появився волонтерський рух. Зараз Аваков знімає охрану з Верховної Ради, говорить, що там мотлох, охраняти поліція не буде. Потім знімає охрану з судів. Слушайте, а що будете робити, якщо з охрану знімуть з адміністрації президента? Будемо охраняти. Ви готові державні установи, в случае, якщо їх бросять ті, хто їх обов'язан охраняти? Охраняти, щоб не було безпреділу, щоб все-таки народ хоч як-то був захищен. Я думаю, що це взагалі наступний шлях. Треба брати в хорошому сенсі владу в свої руки. Тобто ми досягнемо успіху тільки тоді, коли суспільство навчиться контролювати владу. За будь-яке беззаконня. Цей крок, який вчинив Аваков, він 100% аморальний, позазаконний, внезаконний, підсудний. Тобто його треба судити негайно за це. А якщо будуть вони повторюватися, то треба просто брати відповідальність на себе, суспільство. Ми, українці, якось довели вже 2 майданами, що ми вміємо організуватися, самоорганізуватися. І вміємо, принаймні, зупинити владу тоді, коли вона починає творити беззаконня. Нам тільки залишилось почати після того, як приходять нові люди до влади, залишатися, тримати їх за руку, їх контролювати продовжувати. Бо ми в 2014 році відпустили їх. Ми обрали нового президента і подумали, все, зараз все буде добре, і пішли воювати, волонтерити, там, втілювати якісь реформи. А влада відчула свою безкарність. І десь з 15-го, 16-го року просто її понесло в рознос. Жодного покараного за злочини. Скільки злочинів було? Починаючи з Іловайська, більш дрібні, різні. Їх просто кількість вже неймовірна. Жодного покарного. Жодного. Кажи, будь ласка, а от чому, на твою думку, така цікава річ відбувається? От, наприклад, коли беркутовці, які вбивали майдановців у 2014 році, їх відпускали суди на волю, фактично, вони втікали до країни-агресора, і Аваков, ніхто з МВС нічого не казав. Коли Крисіна, убійцю, який в 2014 році вбив журналіста, випускали, ніхто слова не сказав, а справу засекретило. Коли Пашинський стріляв в людину, ніхто у нього, як у Бреста, зараз зброю не відбирав. Коли, маса прикладів, а зараз відпустили, навіть не оправдали, а відпустили на поруки добровольця, народного героя України, наградну зброю йому міністр в те ж саме подарив. Один із немногих, хто реально підбивав російську техніку, і вдруг крик, караул. Причому, видно ж явно, що чоловік не спеціально стріляв. Я думаю, что под действием полиции будет масса вопросов, потому что 31 человек, которые вместе с Брестом избивали под судом, потом выяснилось, что это свидетели обычные, то есть они, к ним нет никаких претензий. Почему такой крик сейчас? Слушай, это же не только зараз. Починаючи, напевно, с 15-го року, знов-таки, навіть с початку 15-го року, потрохи почали спочатку розвалювати добровольчий батальйон, а потім нівелювати всю заслугу. Я думаю, що це такий свідомий процес, бо влада Порошенко, вона діє по лекалам путінської влади. Їхнє головне завдання – всіх, хто потенційно їм загрожує, апріорі знищити їх авторитет. Люди, які в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му році залишали свої домівки, будинки, родини і йшли на схід за покликом серця, добровольці, не тільки в Добробати, там шалена кількість добровольців була в Збройних силах України, там, в Нацгвардії, йшли, щоб захистити країну. Ці люди, вони таким чином довели собі, суспільству, всім, що вони мають державницьке мислення. Вони дбають про державу, бо людина, яка йде на фронт, вона йде,
не за гроші, ні за льготи, як би там не казали, бо там можна втратити і час, і здоров'я, і життя. І ці люди реально загрожують цим негідникам, цим покидькам і злочинцям, які при владі зараз, просто тому, що вони в першу чергу думають про країну і про народ. Тому що потрібно? Потрібно знищити їх авторитет в будь-який спосіб. Дуже багато є технологій. Почати обливати брудом, почати якісь показові процеси і саме на них зосереджуватися. Коли хапають там брильянтових прокурорів, да, прокурор, які там купаються в грошах, які з'явились невідомо де, на це заплющуються очі, та це не серйозна справа. Їх звільняють. Насиров, міністр, який знаходить там якісь шалені там мільйони для того, щоб внести залог, і ніхто не цікавиться в нього, а звідки в нього ці гроші. Це не серйозно. Як тільки справа доходить до добровольців, з них роблять монстрів. Свідомо для того, щоб суспільство взагалі ну, в жахі було від людей. Да у що добровольці вони воювали, вони ось хто насправді. Ну так хоче влада зробити таку картинку, загрожує суспільству. Це добровольці, вони страшні, бо насправді вони страшні тільки для влади. Ми з вами, я звертаюся до всіх людей, які причесні до АТО, до війни, ми з вами дійсно дуже лякаємо владу, і ми для неї небезпечні. Давайте об'єднуватися для того, щоб цю владу почати контролювати. Контроль влади означає злочинців під суд. Це дуже важливо. Порошенко, сьогодні Аваков, ось цим, ну, цією подією, цим вчинком, він ну, має сісти на лаву підсудних, а потім, я думаю, заграти. Давайте цього досягати. Це мета, вона того коштує. Вона не менш важлива, ніж та, що вела на передову, на схід людей в 2014-2015 році. Це дуже важливо. Ну, скажи, будь ласка, тут люди питають, от Сила оборони України, рух визволення, тут хлопці якісь і в чорному камуфляжі, і в камуфляжі інших Рассвета. Кого вы представляете? С кем вы предлагаете объединяться? Мы представляем країну и суспільство, в першу чергу. Так само, як в 2014 році, кого представляли добровольці? Ось приходили до підрозділів чи приходили до військкоматів, візьміть мене. Кого ми представляли? Самих себе і свою країну. Так само і зараз. Ми створили цю нову організацію, ну, вона поки планується і поширення серйозне, але вона дуже потрібна, бо скільки я себе пам'ятаю, 14 року постійно говорили про те, що давайте створимо такий рух, який міг би в якось, коли це буде необхідно, ну, займатися партизанською роботою, міг би об'єднувати, якщо це буде потрібно, там, в тилу у ворога, да, якщо Путін нападе на Україну, а зараз така небезпека існує, бо, в принципі, все створюється для того, влада робить всі кроки для того, щоб створити всі умови. Ну, ось ми майже залишились без артилерійського БК, да, внаслідок вибухів, за які ніхто не був покараний. То Сила оборони України – це організація, яка представляє суспільство і має бути добровольчим рухом. Вона, звичайно, має діяти в межах закону і по закону. І це ті люди, ну, за скандинавською, скажімо, моделлю, коли люди тримають вдома зброю, а у випадку необхідності готові цю зброю застосувати проти ворога, так? То на морозі дуже важко ці обговорювати. Я закінчую вже все, останнє питання. Ноги взагалі же. Хороший мороз, до слова, така погода майже новорічна. Два останніх питання. Куди приходити тим, хто готов приєднатися до руху визволення і Сил оборони України? Ну і останнє питання. Так якщо все приходиться робити самим людям, навіщо їм така влада, навіщо їм платити податки, щоб зберігати таку владу? І що їм робити? Ні, ну блін, ми не будемо зараз закликати людей не сплачувати податки, це буде протизаконно. Це питання, що люди задають. Я зрозумів. Я думаю, що взагалі питання податків, воно складне, і його треба обговорювати, вирішувати, да, всім суспільством, бо багато різних пропозицій. Але нам головне забезпечити контроль суспільства над владою. Воно може трохи абстрактно звучить, але насправді всі країни, які зараз досягли успіху, економічно розвинуті, де там ну, невероятні, да, по нашим меркам, соціальні стандарти, де люди живуть ну, в іншому вимірі взагалі, ніж ми, вони всі починали тільки з одного. Суспільство контролює владу. І як тільки влада йде на злочин, на узурпацію, все, одразу ці люди сідають
у в'язницю сідають на лаву підсудних. Куди приходити? І ми представляємо тут рух визволення, який можна знайти за адресою Грушевського, скільки там, на площі Конституції під Верховною Радою. Приходьте туди. Крім того, є в інтернеті місцеві організації, да, в Фейсбуці можна знайти. Я думаю, що буде в інтернеті зараз більше з'являтися матеріалів, бо нам це потрібно. Рух визволення – це добровольчий рух. Він надполітичний. Ми проти того, щоб ділити людей за ознакою політичної партії. Бо людина може, комусь подобається свобода, комусь самопоміч, комусь якісь інші сили. Але на фронті були всі поруч, на блокаді були поруч. І навіть коли там політична лінія якоїсь конкретної партії, ну, не сприймала наші дії, патріоти, скажімо, блокаду, да, то були хлопці, які всупереч цим рішенням своєї партії приїжджали і казали тільки, ну, ми ж розуміємо, що це правильна справа, давайте робити. То ми надполітичний рух. Приходьте під парламент, там, до штабу руху визволення. Я думаю, ну, по-перше, це дуже цікаво, по-друге, корисно для всіх, і для вас, і для країни. От так, дякую. Дякую. Ну, друзі, хлопці, для тих, хто тільки підключився, ще раз, представляють Сили оборони України. Це організація, яка створена для захисту батьківщини, незалежності. Це об'єднання людей, які готові в случае, якщо Путін вирішить допомогти своєму торговому партнеру Порошенко, допомагати армії, допомагати боротися з преступниками. І практично всі ці люди, ветерани добровольчих батальйонів, видите, різного возрасту, і вирішили сьогодні допомогти нашій державі, взяти під громадську охорону Шевченський районний суд міста Києва, тому що пройшла інформація судової адміністрації, що міністр Аваков зняв відсюди охорону, обидівшись на рішення другого суду, який відпустив в кої-то віки добровольця Олександра Федоровича Константиновича Брест на поруки народних депутатів. Не освободил от наказания, а отпустил, для того, чтобы он мог доказывать свою невиновность на свободе. Ну, то, что отпускают депутатов, министров, судей, богатых людей, всем це відомо, а вот что отпустили добровольца, это ганьба на всю державу с точки зрения министра. Видите, люди разных возрастов. Друже, представьте, будь ласка. Позывный маг. Вы представляете батальон Донбасс? Так, и силы захисту Украины. Дякую. А що ви скажете в двох словах о том, що говорять, що поліція говорить, різні політичні діятелі, що у нас в таборі Подрушевського нет атошників, тільки бомжі і взагалі всі проплачені люди? У нас гості говорять. Так, я в АТО з 14-го року, з серпня сам зі сходу, з міста Макіївки. Батальйон прийшов, щоб захистити нашу землю, нашу